Одним з головних напрямків роботи Юлії Світличної є спілкування з людьми. Губернатор виїжджає на підприємства, в установи та організації, аби почути нагальні проблеми пересічних громадян та допомогти у їх вирішенні. Цього разу Юлія Світлична провела особистий прийом в Харківській дирекції «Укрпошти». Подробиці далі. Питання, з якими звертались до очільниці області співробітники підприємства, стосувались проблем житлово-комунального характеру, з якими люди не в змозі впоратись самостійно, та надання матеріальної допомоги потребуючим. Втім, найбільше звернень стосувалось допомоги на лікування. Вона зі мною пообщалась, от дійсно, як зі своєю рідною матір'ю, розумієте, от чисто по-чоловічески. Ну, я дуже довольна. Минулого року Тетяна відчула себе погано і просто з робочого місця була госпіталізована. Жінка пережила операцію і відтепер продовжує боротись з онкозахворюванням. Коштів не вистачає. Мені от іти робити зараз томограф. Це 3250, а у мене вже п'ятий томограф. Можете собі представити? Основні, як будемо говорити, лікарства безплатно, але сопутствуючі – це теж. От 300 до 800 гривень. От, ну, упало, допустим, у мене кров, що-то там з кров'ю. От мені укол потрібен був, це 800. Кожна історія, яку розповіли співробітники «Укрпошти» на прийомі у губернатора, абсолютно різна. До кожної людини у Юлії Світличної індивідуальний підхід. Губернатор не лише обіцяє підтримку у наданні матеріальної допомоги, а й радить нові підходи у діагностиці та лікуванні. Давайте посмотрим, що нові врачі вам скажуть. Доверились? Донька Любові має третю групу інвалідності. Жінка прийшла до губернатора по матеріальну допомогу. Зробили УЗІ серця, УЗІ ног, УЗІ почок. Ну, в общем, з серцем проблеми. Мені давлення не можуть збити 170 на 110. Вот, и это самое лимфостаз ног. Лімфоузел в лівому боку. Юлія Світлична пропонує направити доньку на лікування в обласну лікарню. Вам наші врачи повністю допоможуть. Посмотрять і по ліченню, по назначенню, і по можливим операціям, тому що в обласній лікарні роблять найкращі операції, тому що туди свозять найтяжких людей з всієї області. У них дуже багато досвіду. І найсучасніше обладнання. Ми туди купили хороше обладнання. За останні 3 роки там обновилось майже все. Декому говорити про свої проблеми настільки важко, що емоції переповнюють. У когось рідні в тяжкому стані лежать у лікарні, іншим доводиться позичати гроші на операцію. Як от, наприклад, Тетяна Швед, яка мусить шукати кошти на післяопераційне лікування свого чоловіка-пенсіонера. Він працював на тяжкій роботі, дійшло до того, що проблеми стали зі здоров'ям ухудшатися. И прооперировались в институте Ситенко. Ему сделали операцию на позвоночнике. Після спілкування з губернатором, як говорять самі співробітники «Укрпошти», у них з'являється надія. Вона пообіцяла, я дуже залишилася довольна. Близько 20 людей звернулися за допомогою до наших спеціалістів. Всі надана консультація, всі питання будуть взяти під особистий контроль. Розвиток медичної сфери є пріоритетним напрямком у роботі обласної адміністрації і особисто губернатора Юлії Світличної. Ми поговорили із керівництвом «Укрпошти» і досягли такої думки, щоб запровадити комплексний огляд медичний прямо тут, на «Укрпошті». Будемо розповсюдимо інформацію, визначимо день, залучимо фахових спеціалістів із обладнанням, які приїдуть на місце і проведуть медичний огляд безкоштовно для усіх працівників «Укрпошти». Юлія Світлична постійно проводить особисті прийоми в різних закладах та установах. В харківській філії «Укрпошти» такі прийоми вже стали традиційними. Голова області підкреслила, що й надалі сприятиме вирішенню найважливіших питань працівників підприємства. Олена Павличенко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.